У Прилуках на базі 10 шкіл здобувають освіту учні з особливими потребами. У минулому році 86 таких діток навчалися в прилуцьких закладах освіти. З них 64 – школярі, 22 – вихованці дитсадочків. Також 118 діток відвідували спеціалізовані заклади освіти. З них 67 діток навчалося у спеціальній нашій прилуцькій загальноосвітній школі. І 51 дитина здобувала освіту у навчально-реабілітаційному центрі Чернігівської обласної ради. За попередніми даними, у цьому навчальному році на навчання вступають ще 8 діток з особливими потребами. Здобуватимуть освіту в інклюзивних класах, говорить фахівчиня Вікторія Кабанець. Відкриється планово 6 інклюзивних класів. Це будуть діти до 1 класу. Одна дитинка в нас з'явиться ще у 2 класі. Для неї теж буде створений інклюзивний клас. Але говорю, що це попередні дані. Також планується близько 10 дітей, які розпочнуть навчання в 1 класі з особливими освітніми потребами у спеціальних закладах загальної середньої освіти нашого міста. Дітки з особливими освітніми потребами адаптуються до нового режиму не одразу. Це досить тривалий процес, пов'язаний із значним напруженням всіх систем організму. Тому важливо підготувати малечу заздалегідь. Батькам дітей з особливими освітніми потребами варто враховувати особистісні якості дитини. Це рівень її розвитку, фізичну готовність, комунікативну можливість та багато інших факторів, зазначає директорка інклюзивного ресурсного центру Вікторія Кабанець. Фізична готовність, звісно, з самої назви, що це, скажімо, готовність всіх систем і функцій організму до навчання в школі. Тобто у віці до 7 років у дитини відбувається перехід на новий етап фізичного розвитку. У дитини ми можемо спостерігати, як формується вже по-іншому скелет. Стають пропорційно довшими до тіла руки, починають виділятися суглуби, талія, іде інтенсивна заміна зубів. Тобто звертаємо увагу на рівень розвитку фізичного, на формування скелету, на вміння орієнтуватися у просторі, на зорово-моторну координацію, сенсомоторний розвиток і так далі. Якщо стосовно інтелекту дитини, готовності інтелектуального розвитку, то тут слід звернути увагу не на навички читання, письма і рахунку, а більше на готовність всієї когнітивної сфери до сприйняття нової інформації і до розвитку. Що стосується емоційно-вольової сфери, то, звісно, це вміння розуміти емоції оточуючих, вміння керувати своїми емоціями, вміння реагувати вірно на емоції своїх друзів, дорослих, скажімо. Ну і, звісно, контролювати свою поведінку. Тобто певний час вміти утримувати увагу і виконувати роботу, яку не завжди подобається виконувати. Ну і останній аспект, на який слід звернути увагу батькам, це соціальна сфера. Звісно, що найперше – це розуміння своєї нової соціальної ролі, ролі учня закладу освіти. Дитина з особливими освітніми потребами краще звикне до нових умов, якщо матиме такі навички. Найперше – це вміння обходитися деякий час без батьків. Друге – це дитина повинна мати певні культурно-гігієнічні навички. Вона повинна знати, де туалетна кімната, де миють руки, коли це роблять і так далі. Третє, дитина повинна певний час, те, що я вже говорила, виконувати якусь роботу. Тобто, якщо дитина протягом 15-20 хвилин не може утримувати увагу, вона не може дивитися передачу, чи не може переглядати там книжечку, чи слухати вашу розповідь, то, в принципі, в дитини можуть виникати складнощі. Ну, і те, що на що ще слід звернути увагу, то це дійсно ж і на інтелектуальну сферу, тобто певний кругозір, запас знань, і на спілкування. Якщо у період адаптації до шкільного життя дитина має певні труднощі в ментальній чи то інтелектуальній сферах, необхідно звернутися до спеціалістів. Подібну допомогу надають фахівці інклюзивного ресурсного центру Прилуцької міської ради, зазначає Вікторія Кабанець. Фахівці центру зможуть вам надати конкретні поради щодо розвитку вашої дитини, провести комплексне обстеження, надати рекомендації, які в нас є заклади освіти, в якому у закладі освіти саме вашій дитині краще отримувати освіту і за якою формою. Але ж право залишається все рівно за батьками. Вибору закладу освіти і форми навчання залишається все ж таки за батьками. Ну і хотілося б закінчити свою думку такими словами видатного психолога Венгера, що готовність до школи – це не вміння читати, писати і рахувати, а готовність до школи – це готовність все це засвоїти, всьому цьому навчитися.